Арфа для павучка. Леся Мовчун. Набір до музичної школи ось-ось мав закінчитися. Цього року, як і завжди, запрошували бджілок у клас хорового співу, а коників – гри на скрипці, комарів – на сопілці, а павучків – у клас гри на сонячній арфі. Для павучків програма вважалася найскладнішою. Учні, перш ніж узятися до гри, вчилися виготовляти свій інструмент. У лісі вибиралися дві гілочки, між якими проходили тоненькі сонячні промінці. Майстерні музиканти ткали павутинки необхідної товщини і на правильній відстані. Тоді струни самі бриніли від сонячного проміння. А коли вітер хитав гілля, промінці миготіли і створювали просто неймовірні мелодії. «Як вам пощастило?» – зітхала котрась із матінок. «Вашого малюка узяли до музичної школи, а мій наплів такого павутиння, що вуха екзаменаторів не витримали і наступного року заборонили вступати». Невдасі залишалося хіба йти до ткацької школи і все життя виготовляти в темних нетрях цупку та густу павутину, що не пропускає навіть дощової води. Ту воду пили птахи і дякували павучкам за добру справу. Павучки дощоміри, можливо, потайки шкодували, що не стали музикантами, але знали – без них ліс був би не той. Отже, набір до музичної школи завершувався. Карпикова мама поспішала. Вона притисла карпика до себе і спускалася на павутинці з високої берези. «Нас повинні вислухати. Усі пам'ятають Волошка музику. А ти його син!» – шепотіла мама карпику. «Музикальні здібності передаються у спадок. Це річ відома». «А як моя сонячна арфа не вийде?» «Вийде, обов'язково вийде». «А як не вийде? Я вас усоромлю?» «А як вийде, прославиш рід». Карпик замовк. Вони з мамою говорили про різне. Мама правила своєї. «На Волошкові концерти, пам'ятаю, квитки замовляли з інших лісів. Тиха Галявина давно вже не чула такого майстра. Ось лишень закінчую школу. Таткове місце тебе вже чекає», – міркувала вона вголос. «Так-так, і таткова слава обов'язково». Павучишині лапки хутенько перебирали павутину. І карпик з більшою цікавістю оглядав ліс, аніж прислухався до мрій своєї матінки. Йому було ніяково від заздалегідь приписуваної слави, яку він ще не заслужив, і взагалі невідомо, чи й заслужить. Мабуть, кожному павучкові його мама говорила щось дуже схоже, і тому найголовнішого іспиту всі вони чекали з хвилюванням і готувалися, шукали підхожі гілочки і дожидали сонячної погоди. Вночі карпикові не спалося. На завтра сороки обіцяли гарну погоду. Власне, розхмарюватися почало опівночі. Раптом стало тихо-тихо. Розквітли нічні фіалки, гарячими вогниками спалахнули світлячки. А крону дерев пронизало молочно-біле місячне сяйво.
Карпик завмер, мов причарований ніччю. Цій красі бракувало одного – звучання струн павутинок. І карпик протяг між дубовими гілочками 7 струн. Відійшов у бік і мало не заплакав. Це була місячна арфа. Вона грала зовсім не так, як сонячна. Тихіше, проникливіше, сумніше. А від того на душі ставало легко і чисто. 27 концертів мали вислухати екзаменатори. Вони пам'ятали батьків, і дідів, і прадідів цих павучат, і знали про музику більше, ніж будь-хто в лісі. 26 щасливчиків уже могли називати себе учнями. 27-й карпик чекав на суворих учителів біля своєї місячної арфи. Талант Тарантулович, директор школи, постукав диригентською паличкою об дубову кору. Екзаменатори і слухачі, вмостившись на траві, замовкли. Але арфа мовчала. Карпикова мамуся шепнула синочкові: «Поправ листочки, підтягни останню струну, роби ж бо щонебудь!» Карпик слухняно заліз на гілку і завовтузився біля своєї арфи. Талант Тарантулович надув черевце і нетерпляче перебирав якісь папери 6 лапками. «Один у нас завжди провалюється», – загомоніли вчителі. «Талантів, а надто таких, як талант Тарантулович, меншає. Хай стає дощоміром. Теж гарна справа». Врешті й директор сказав останнє слово. Павучок Карпик вступний іспит не склав, і йому забороняється назавжди пробувати свої сили в музиці. «Що ти накоїв?» – забідкалася павучиха. «Я ж тебе щодня водила на концерти. Я ж тобі щовечора розповідала про татуся, Волошка музику. Мамо, вона в мене грала. Це місячна арфа. Сюди треба приходити вночі». «Вночі?» Недовірливо протяг талант Тарантулович і хрипло засміявся. «Ніколи, запам'ятай, ніколи не було і не буде місячної арфи. А вам, матусю, хай буде соромно удвічі. Ваш син не лише нездара, а ще й брехун». Карпикова матуся гірко плакала до півночі, аж поки не заснула на дубовому листочку. А коли викотився на небесний прух повний місяць, зазвучала місячна арфа. Павучиха боялася розплющити очі. «Це мені сниться! Ще жодна арфа не грала так солодко!» А вранці павучиха міцно обійняла карпика і сказала: «Синку, ти справді гідний свого батька! Колись це зрозуміють й інші. А зараз вибирай собі дорогу. Вона буде важкою, та не полишай своєї справи. Роби місячні арфи!»